Віктор Кривенко, лідер Народного руху України. Гідність, міць і добробут – це ключові цінності для нашого народу. Це ключові цілі для української держави, яка має бути зорієнтована саме на їхнє досягнення і забезпечення. Це економічний достаток в родинах. Це безпека нашої держави, кожної домівки. Це відбиття агресії і перемога у війні з нашим одвічним ворогом. Гідність, міць, добробут. Віктор Кривенко.